дитячий садочок, клуб, бібліотека, пошта, сільська рада межують в одній будівлі, яка потребує капітального відновлення. Споруда, зведена у 80-х роках, жодного разу не ремонтувалася. Працівники соціальних об'єктів своїми силами намагаються хоч якось підтримувати чистоту. Періодично фарбують вікна, двері, столи та стіни. Але це не вихід із ситуації. Будівлю треба ремонтувати капітально. У зв'язку з тим, що криша текла, покрівля маленько ся зруйнувала. Ну, і позатікали стіни, і підлога вся в залі великому, ви бачили, що треба міняти. Коротше, треба робити капітальний ремонт. Ну, хоч не капітальний, бодай косметичний. Хоч би якісь гроші дали. Вікна, бо треба поміняти, двері. Мусять в таких умовах бути, да. Та ще літом ще півбіди, а зимою тяжковато. Зимою холодно, обогріваємося, лежу обігрівача. Вікна, двері у нас такі неважні, там, що може прийти любий дитина, люба вибити. Стан, я думаю, поганий на даний час, тому що давно вже не проводився ніякі, не капітальні, навіть не поточні, не навіть косметичні. Все робимо своїми силами. Гірське село Буковець, всього 550 чоловік населення, дотаційне. Тож із сільського бюджету грошей на ремонт не вистачає. Розробили проєктно-кошторисну документацію, вартість робіт, яка сягає порядка мільйона з чимось гривень. Ми звернулися до Волинської районної державної адміністрації, подали, наприклад, проєкт, і він включений у районну працю соціально-економічного розвитку. Я надіємося, що наша районна власна влада, наприклад, зверне увагу на село Буковець, і частину, хоча б один проєкт у нас пройде. Крім капітального ремонту цієї будівлі із переходом на енергоощадні технології, розробили проєктно-кошторисну документацію на ремонт кількох доріг та вуличне освітлення. Сільський голова та місцеві жителі сподіваються, що хоч один із цих об'єктів наступного року таки профінансують.